Та-да-да-дам-там-та-там! Добрий вечір, ми з України. Вітаю усіх своїх дорогих підписників, вітаю усіх глядачів, які завітали на мій канал. І сьогодні в нас буде чудовий, прекрасний розбір. Ви знаєте, незважаючи на те, що в нас гаряча фаза війни з Росією, але хочу сказати, що ми вже 300 років воюємо з Росією, а зараз якраз 60 днів, 62 дні вже гаряча фаза йде. Все одно наші хлопці, Калуш Оркестра, їде на Євробачення. Колись в роки Другої світової війни Вінстону Черчиллю запропонували знизити витрати на культуру, але він тоді сказав, за що ми тоді воюємо. Отже, товариство, ми зараз воюємо за те, щоб мати право називатися українцями, за те, щоб говорити своєю українською мовою, за те, щоб носити свій український одяг. До речі, на мені традиційна українська сорочка, яка вишита руками, червоно-чорними нитками. Червоне – це любов, а чорне – журба, кажуть, або трактують, чорне – це земля. Тож, товариство, Черчилль сказав, що за що ж тоді воювати? От, власне, ми і воюємо за свою свободу, за свою музику. І наша музика все-таки поїде на Євробачення. Тож, товариство, я передивився дуже багато оглядів на цю пісню, і я зрозумів, що бракує якраз інформації по цій пісні, тому я, як українець, просто змушений вам видати і проаналізувати її повністю. Тож, це відео буде дуже корисним для іноземних глядачів, а також я попрошу других братів-українців, розповсюджуйте це відео, ставте лайки, пишіть коменти, а також всіх прошу писати коменти, ставити лайки, поширювати це відео, аби якомога більше людей побачило і дізналося про нашу культуру. І звичайно, що буду вам щиро за це вдячний і буду вам щиро за це вдячний, Калуш. Ну що ж, товариство, перш ніж я почну цей огляд, я би хотів подякувати усім нашим друзям, партнерам, усім країнам, які допомагають нам у цій війні. Ну і, звичайно, подякувати Сполученим Штатам Америки, подякувати Великій Британії, Борису Джонсону, також подякувати нашій славній братській, нашій сестрі Польщі, також подякувати всім країнам, які долучилися до стримування російської агресії, які нам допомагають. Дякую вам щиро. Всіх країн. Ви і так всі знаєте, хто нам допомагає. Дякуємо, ми дуже вам це дуже цінуємо. Дякуємо вам щиро. Тож, товариство, поїхали. Отже, чого Калуш Оркестра? Тому що хлопці вирішили зробити такий склад, новий стиль оркестру. Тобто, коли ми чуємо, грає рок-гурт, ми знаємо, що рок-гурті є гітара, бас-гітара, барабани, там можуть бути клавішні. Коли нам кажуть, що грає симфонічний оркестр, ми розуміємо, що то скрипки, духові інструменти, плюс дерев'яні духові, плюс там барабани, арфа. Коли ми чуємо хор, ми знаємо, що таке хор. Так от, Калуш Оркестра – це такий собі, можна сказати, оркестр, такий склад ансамблю з поєднанням українських народних інструментів із сучасним звучанням. Я зараз пройдуся по інструментах, тож по ходу огляду цього відео ми будемо також зупинятися на інструментах, але зразу скажу, які інструменти входять в Калуш Оркестра. Вже точно є і звучать в цій пісні. Це бандура, трембіта, контрабас, сопілка, традиційна, тилинка і цимбали. Отож, ще раз, бандура, трембіта, контрабас, сопілка, тилинка і цимбали. Ну і плюс інші інструменти. До речі, є ще один дуже цікавий інструмент, то не зовсім інструмент, про який я згодом скажу. Тому додивіться це відео до кінця. Дуже цікаво, взагалі, таке цікаве аранжувальне рішення. Ну що, не будемо тягнути, давайте поїхали дивитися Калуш Оркестра. І про все по порядку. Поїхали. Отут я би попросив вас звернути вашу увагу. Подивіться, послухайте, це вступають сопілки. Послухайте, як вони переходи з ноти на ноту роблять. З таким
під свистом. Ну, шикарно просто. Уявляємо зразу собі ранкове поле. І поїхали. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. А це звучить традиційний фольклорний український вокал. Це спів на горлі, без діафрагми, от прямо на горлі, на такому, можна сказати, музичному крику. Це музичний крик. І він дійсно тут кричить, він кличе маму. Поїхали. Слухаємо. Заспівай мені, мамо, колиско. Добре аранжування, тут вступають додаткові інструменти. Хочу сказати, чим класний цей приспів, це дійсно класна мелодія, вона мелодійна. Фактично вона повторюється 4 рази підряд, і вона зразу в'їдається в голову. Плюс звучання цього вокалу, плюс з бек-вокалами настільки оригінальне і настільки в'їдається в мозок, що ти зразу його запам'ятовуєш. Супер! Хочу ще почути твоє рідне. Поїхали! Дала мені ритм і напевне силу полі не забрати мене, подала вона. А тут дуже цікаво. Репер вступив, давайте я його буду називати репер, щоб було зрозуміло. І багато хто каже, він так читає, як з автомата. Класно, швидко. І я вам скажу, що навіть українці за другим, за третім разом не всі слова розуміють, про що він співає. Тому що він настільки швидко і чітко співає. Але якщо ми зробимо швидкість відтворення 0,75, то ми почуємо, наскільки чітко він промовляє кожне слово. От я поставив 0,65, давайте послухаємо. А напевне стала, може більше і під соломоном наломаними дорогами прийду я завжди до тебе, бо... Крутейше, правда? Просто бомба. Зразу скажу, хто не знає, про що пісня, тут фактично йде 2 лінії. Тут є лінія оця фольклорна, це лінія дорослого сина, і реперська лінія – це лінія дитини, сина дитини. І він якби наспівує, шкодує про те, яким він був неслухняним в дитинстві, скільки він причиняв турбот і хвилювань своїй мамі. І він про це якраз співає в репі. А якраз в приспіві йдеться мова якби від дорослого сина, який став дорослим і зрозумів всю суть материнської любові, і в цей час він її кличе, тому що він зрозумів, наскільки було добре бути в дитинстві, безтурботному дитинстві, коли мама тебе оберігала. І оце почути рідне твоє слово. Хочу знову повернутися в дитинство. Також я прошу вашу увагу звернути на хлопців. Да, поїхали. Забере бабулі, тітулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала, мене не було. А це дуже класно. Дивіться, тут ми чуємо нижній діапазон, контрабас. Ре мінор, до речі, тональність. А зверху чуємо те саме, сопілка грає. І розумієте, це краї діапазону пісні, і між ними реп читається. Наскільки класно воно все поєднується, просто неймовірно, і наскільки широка і висока фонограма. Взагалі, аранжування, оці призвуки, підзвуки. От, наприклад, цей звук, такий, сам по собі він не гарний, а тут він так лягає кльово. І це трембіта. Трембіта робить такий звук. Так, послухайте просто, як трембіта звучить. А це трембіта. Так, поїхали далі. Добираємося до самого цікавого. Кайф, просто кайф. Оце люлі-люлі. От ви зрозуміли, як мама гойдає дитину. Ну просто бомба, у мене аж підбирає. Товариство, також зверніть увагу от на відеоряд задній, наскільки все пропрацьовано, їхні костюми. До речі, вони виглядають, от коли співають реп, от це все виглядає, як нібито діти такі, знаєте, бешкетники бавляться на дитячому майданчику. От, ну просто шикарно, тут все так поєднано. Також зверніть увагу на костюми, ці чорні-білі, традиційне поєднання традиційного українського одягу з сучасними елементами. Просто шикарно. Також хочу звернути вашу увагу на оцих хлопців, контрабасіст і сопілкар. Вони стоять в таких, як би мовити, кікіморах. Це також може бути такий відголосок до того, що
такий одяг, але зараз вони змінили, я вже бачив, що вони в кольорі хакі. Такий одяг використовують снайпери. Тому, товариство, музика – це теж зброя. Так, так. Мистецтво – це теж зброя. І оце снайпери, власне, нашої зброї. Також дивлюсь на цю коробочку із килима. Та? Супер. Просто супер. Їдемо далі. І оце люлі-люлі. Класний аранжувальний хід притишити для того, щоб дати максимум контрасту, бо ми знаємо, зараз буде приспів і з потужним бітом. Поїхали. Також різні всякі підголоски, різні такі коробочки, залізні стукають, дуже-дуже багато всього. Плюс додався тембр басовий ще такий. Ну, класне аранжування. Супер. Давай, жару. І тут багато хто каже: вау, що це таке? Що це за інструмент? Це тилинка, різновид сопілки. Це просто трубка з дзюркою. І фактично зміну тону ти робиш відстанню пальця від кінця трубки. Ось подивіться відео, як грається на тилинці. Оце тилинка, також різновид сопілки. Ну і сопілки ви всі чули. До речі, є ще безсвисткова сопілка, в неї більш шиплячий звук, ось послухайте. Ну і традиційна сопілка. Так що ми вже почули сопілку, їдемо далі. А чуєте бек-вокали? Чуєте бек-вокали? Ау, ау. От такі вставки, фішки вокальні. Супер просто. Ось, до речі, була трембіта. Звук трембіти. Так, їдемо далі. До речі, звернули увагу також, ці два репера, вони між собою переклички роблять. Так, оцей в кепочці, ну, ця рожева кепочка, в'язана, до речі, в'язана, хендмейд, ручна робота. Цей в кепочці і головний репер, і там той другий лисенький, ну, так рухається класно. Вони між собою переклички роблять. Теж класно, але я би хотів би, якщо чесно, от моя така порада, більше контрасту між вами зробіть, щоб було зрозуміло, що ви робите переклички. Діалог. Їдемо далі. Тут класно, чуєте? Сопілка зверху. А тут, чуєте? Бринь, бринь. Це бандура. Це звучить бандура. Тут є вже і бандура, ми вже почули бандуру. І також є цимбали. Це такий, можна сказати, ще й струнний, але більш ударний інструмент, також і ритмічний. Так, їдемо далі. Навіть зверніть увагу, як поєднано все, от все з'єднано. Музика з їхніми рухами, оцей люлі-люлі, все чітко. Тобто все шоу в комплексі продумано ідеально. Тому що Євробачення – це не вокальний конкурс, це є конкурс пісні. І я вважаю, що потрібно оцінювати не тільки вокальні дані, але і взагалом ціле шоу взагалом, пісенний конкурс. Я думаю, це шикарна заявка від нас. Поїхали. Такі багато призвуків. Да, до речі, дехто казав, що він не дотягує. Так, він тут не дотягує високу ноту на чверть тона. Скоріше всього, що це пов'язано з переживаннями, з втомою або ще з чимось, тому що я чув студійний запис, там все добре. І я впевнений, що виступаючи на Євробаченні, все буде чітко. Хлопці підправлять певні недоліки. Їдемо далі.
А оце класний, шикарний момент, коли вони всі виходять, хлопають, грає на задньому фоні, скоріш за все, контрабас і плюс цимбали, але зі зміненим звучанням, тому що вони тут звучать як майже як залізні барабани, steel drum. Скоріш всього, що пропущені через ефекти. І ось цей момент, це дуже шикарний момент. Чому? Тому що він дозволяє долучитися глядачу до створення, власне, оцього шоу. Це такий, можна сказати, банальний хід, але дуже дієвий. Так, в цьому моменті хочеться хлопати. Заспівай мені, мамо, Давай, качаємо! А тут якраз пішли оці дитячі бешкетники. Танці, давай. Ну вони як діти тут. Да, кльовий біт. Клас, давай. А, до речі, а тут дуже класний, шикарний хід аранжувальний. Вони змінили повністю біт, і це стало схоже не на реп, не на хіп-хоп, а на якийсь клубний трек. Тобто це означає, що фактично клубна версія також уже готова. Та, танцювальний, двіжловий. Супер. І воно так урізноманітнює, урізнобарвлює. І вигляд того, як він грає на тилинці, просто шикарний. Якби тут була сопілка, на сопілці схоже, ну, так само, майже би те саме звучання було, хіба що професіонал відрізнив би, що тилинка або сопілка. Було б не так. А це бомба. Просто бомба. Якраз оцей момент з мікрофоном. О, супер. Їдемо далі. Тим-тим-тим. Я ще, до речі, обіцяв вам, який ще один цікавий інструмент я тут почув. Це не зовсім інструмент, це бітбокс. Да, бітбокс. Я навіть чую, коли бітбоксер навіть робить так. Просто прислухайтесь під час приспіву, куплету, коли є біт. Цей бітбокс майже не чутний. Але завдяки тому, що він є, він ще більше оживляє барабани. Просто неймовірно. От до такого додуматися, ну це просто кайф. От серйозно кайф. Да, їдемо далі. Клас. Просто клас. Отож, товариство, такий в нас вийшов огляд. Я надіюсь, що все сказав, що хотів. Можливо, я щось забув сказати, то, будь ласка, пишіть в коментарі. Буду радий почитати, звичайно, що додати. І величезне прохання. Кому сподобалось, обов'язково ставимо лайк, обов'язково пишемо будь-який комент. Дорогі українці, ще поширюємо це відео, щоб більше іноземців його побачило. Ну і, звичайно, по традиції, підписуємося, якщо ще не підписалися. Радий був вас всіх бачити. З вами був Роман Співак. До нових зустрічей. Побачимося у новому відео. Бай-бай!